Виставку «Була висока трава» представили дніпровському глядачу 10 грудня в Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Її присвятили долям людей, які постраждали від націонал-соціалізму. На фотоекспозиції 29 героїв з різних категорій жертв нацизму. Їхні історії збирали впродовж останніх 20 років. Ми намагалися показати весь спектр людей, які постраждали під час Другої світової війни, від ромів до в'язнів концтаборів, гетто, примусових працівників. Є навіть військовополонений і є праведниця миру тут представлена. Це люди з різних регіонів України, є діти війни, є люди трошки старші і також є люди, які постраждали від двох режимів – нацистського і радянського. Серед них – пані Людмила Кочержина. У вересні 43-го їй було всього 7 років, коли її разом із тіткою та старшим братом забрали у концтабір у Вальдорфі, поблизу Штутгарда, працювати на залізницю. Вона пам'ятає, як палили їхню родинну садибу на Ігрені, а їх самих гнали колоною з іншими полоненими. Каже, її тітка планувала втечу, та надії розбилися, коли німці їх повели через Мерефо Херсонський міст, а не через центральний, неподалік якого була їхня міська квартира. Згадує, вони бачили, як горів увесь Нижньодніпровськ. Через певний час Людмилу разом із сім'єю перевели у французький концтабір у місті Швебіцгаль. Героїня виставки запевняє, між цими таборами величезна різниця. Там можна було вільно пересуватися, і жили вони скоріше, як у гуртожитку. А в Осттаборі були під постійним конвоєм і ставилися там, як до тварин. Було таке, що ось я десь йду, там тьотя з візком, да кудись там білизну везе на стірку, от це от. А такі ось німчура, от їх зразу вже було видно, вони в шортах таких цих кожаних, і кричать там, бросають каміння, русі швайни, русі швайни. Звільнили пані Людмилу 17 квітня 45-го року, а додому вона потрапила вже в кінці літа. Проте спогади про перебування в таборах назавжди залишилися, і фобіями переслідують жінку все життя. Востаннє той страх із дитинства вона відчула, коли побачила переселенців з Донбасу, які теж, як і вона, свого часу втратили все через війну. Власне, тому ця виставка є ще більш актуальною, каже директор музею Ігор Щупак. Адже важливо не лише вшановувати пам'ять жертв трагедії тих часів, а й згадувати опір цьому злу. Врятованих людей. Коли в 21 столітті навіть ті люди, які пережили оці жахи нацизму, вони помирали від голоду на окупованій території чи в буферній зоні, це страшне зло і показує, що уроки історії ми маємо усвідомлювати не тільки на рівні знання, а на рівні відчуття і усвідомлення того, що ми маємо помагати тим, хто поруч. Фотовиставка триватиме до 1 лютого 2021 року. Потім вона рушить у тур іншими містами України та Німеччини. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.